Цікаве про воду підготувала учениця 3 класу Верга Юлія. Гадаєте, ви все знаєте про воду? Вода – одна з найбільш таємничих речовин. Кожен день вчені відкривають цікаві та неймовірні факти про неї. За підрахунками вчених Німеччини та Франції, вік води на землі – понад 2 мільярди 700 мільйонів років, а саме от стільки багато років. А вода у нашій склянці могла впасти з неба всього декілька днів тому. Вчені вважають, що вода має пам'ять і тому здатна переносити інформацію. То, може, колись ми дізнаємося про перших людей, динозаврів та льодовиковий період. А сьогодні точно встановлено, що вода реагує на звуки. Та крижинка, що утворилася під ніжну класичну музику, має плавну та симетричну форму, а під важкий рок – гостра, наче захищається. Бережіть воду.